оцінюємо ритм. Фізоліні. Продовжуємо. Учасники тренінгу рятують чоловіка, в якого зупинка кровообігу та дихання. Адреналін 1 на 10 розводимо. 9.30. Набрала вводом. Таку ситуацію змоделювали інструктори. Щохвилини додають нові обставини. У дверях з'являється жінка, каже, що виразкової хвороби хворів чоловік. І, можливо, внутрішня кровотеча вона час від часу йому покровлювала. Тренінги розпочали після перерви в понад рік. Новий директор центру дав зелене світло на відновлення навчання. Дуже повчально, допомагає в роботі. Час від часу міняється протоколи, щось вноситься нове. Напевно, що потрібно, я думаю. У кожній групі до 10 лікарів і фельдшерів тренінг триває 2 дні. Мужчина впав в під'їзді, сусідка, яка спостерігала з вікно, викликала швидку допомогу. Приїжджає лікар, фельдшер, з ними ще є один працівник. Ситуації моделюють на основі реальних випадків. Ви мене чуєте? Прошу пана. Не відповідає, не реагує. Не реагує. Перевіряє дихання і пульс. Найчастіше це раптові зупинки кровообігу в старших людей, в людей різного віку. Також відпрацьовуємо травми при ДТП, падіння з висоти і гострі стани, які виникли, припустимо, кровотечі внаслідок травми або на виробництві, або в повсякденному житті. Сюди приходять навіть лікарі з величезним досвідом роботи, адже протоколи екстреної медицини повсякчас змінюються. По-перше, дійсно, останні вказівки, останні протоколи невідкладної долікарської, лікарської допомоги. Відпрацювання до автоматизму тих навичок, що дає можливість навіть на 10-20 секунд швидше зробити реанімаційні заходи. Ми даємо базові абсолютно рекомендації, протоколи, на основі яких повинні працювати наші медики, ну і, звичайно, різні інноваційні впровадження чи нормативні документи, які надійшли до опрацювання. Для медиків такі курси безкоштовні. Пройти тренінг з порятунку людей може кожен охочий, втім, уже на платній основі. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Західнет. Новини.